Пожежу у військовій частині Кривого Рогу, яка спалахнула вчора ввечері, загасили. Люди не постраждали. Згорів танк. Причину займання ще не встановили. Подробиці далі у сюжеті. Це аматорське відео на мобільний телефон зняв мешканець будинку, розташованого за кілометр від військової частини. Полум'я з'явилось близько 7 вечора і було чутно вибухи. Кілометрів 8 було слышно. До моєго дому кілометрів 8. Взриви було. Довго було. Ну, минут 5 отак очередь воно стріляло. Сразу хлопок здоровий, а потім взриви. Поряд із частиною військове містечко. Його жителів міліція одразу попередила. На території частини стався інцидент. Про всяк випадок готуйтесь до евакуації. Ходив участковий, стучався к людям і говорив, що якщо якісь события будуть розвиватися, буде угроза там, не знаю, житті людям, то ви знаєте, що потрібно зібрати найцінніші речі, документи. Тобто це вже во время взриву. Тобто це було не в початку там, або після. І збирайтесь все на території школи. Містом почала ширитися паніка. Смотрим новости, что в Кривом Роге танковая часть, что ну, люди тут собрались, ну, на границу танки шли, и их не выпустили, и тут закидали, и ну, чуть ли не захват был, не дали, понимаете? Вот такое пишут, и мы вот, ну, собрались ночью, и жена говорит, давай аптечку возьмем. Я вижу, что это утка, нету никого, никто не собирался. Жодного захоплення частини не було. Техніка хоч і була повністю заправлена пальним, з території частини нікуди не виїжджала. Про це представники Міноборони заявили одразу. Факт пожежі підтвердили, запевнили, постраждалих немає. Кажуть, вогонь пошкодив один танк. Свідки розповідають також про згорілі вантажівки. У самій військовій частині з приводу цієї інформації жодного коментаря. Причина займання досі лишається таємницею. Відомо лише у військовій прокуратурі. Розглядають кілька версій. Головна серед них – необачне поводження з вогнем. За фактом пожежі вже розпочали кримінальне провадження. Ольга Коростельова, Наталя Грищенко, Євген Куденцов, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область.